Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20:00. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Вітаю усіх. 30 грудня і вже святковий, суперсвятковий настрій. З вами я, Надя Васіна шоу. Четвер, 20 година вечора. І сьогодні ми будемо починати зустріч з нашою українською тенісісткою. Настільний теніс – тема сьогоднішнього нашого святкового ефіру. Навпроти мене Тетяна Біленко, бронзова призерка чемпіонату Європи, багаторазова переможниця чемпіонатів України та учасниця трьох літніх Олімпійських ігор. Привіт тобі! Добрий день! Слухай, ну у нас така, в тебе такий, ну просто букет. Букет в резюме твоєму спортивному, да? І для мене, я так рада, що ми будемо сьогодні говорити про настільний теніс, тому що я дуже багато про нього чула. І як виявляється, настільний теніс – це, ну, в топ-10 найпопулярніших видів спорту світу входить. Да. Що для мене було дуже дивно, тому що я раніше, ну, майже в нього не грала до нещодавнього часу, да? Скільки там? Біля 2 мільярдів шанувальників по всьому світові. 2 мільярди. Вау. Да, на самом деле очень популярный вид спорта, к сожалению, не так он развит в Украине, как во всем мире, особенно в Азии. Поэтому нужно развивать у нас, чтобы он был более популярен на уровне футбола и хоккея. Ну, да, я думаю, ми крок за кроком до цього прийдемо, да, тим більше вже по світові 800 мільйонів тих, хто більш-менш професійно грає, да? Да, вже дуже багато, потому що появляється дуже багато турнірів, і він становиться більш популярним, і люди, які навіть закінчили там 20 років назад виступати, повертаються і таким способом навіть мають якусь підробітку. А як ти гадаєш, ось ти як професійна спортсменка, да, чому настільний теніс настільки популярний? Я думаю, что потому что, в принципе, не нужно много атрибутики для игры в настольный теннис. То есть в любом дворе, раньше, особенно в Советском Союзе, стояли столы настольного тенниса, и дети всегда играли, и взрослые даже всегда играли во дворах. Поэтому, в принципе, очень популярный вид спорта был. К сожалению, сейчас мало мест, где можно поиграть в свое удовольствие не на профессиональном уровне, а просто для развлечения в настольный теннис. Ну так, в принципі, знаєш, так подивитися, коли будують якісь нові стадіони, да, чи спортивні майданчики, люди приходять, автоматично вони бачать, о, нова локація, люди йдуть туди, да, тренуватися, да, щось робити, це так об'єднує людей, і ми хоч... Моя програма про спорт, але ми говоримо глобально про спорт, як про просто, знаєш, активний спосіб життя, який, ну, я не знаю, піднімає настрій. Да, спосіб віддиху теж, один із видів віддиху, скажімо так. Так, ну, давай зараз розберемося про професійний, да, настільний теніс. І я б хотіла, щоб ти розповіла про себе, да? Як я вже казала, в тебе 3 олімпіади вже за спиною, да? В тебе є вже світові нагороди, да? Ти майстриня міжнародного класу, да? Як, з чого все починалося? Дитяча мрія? На самом деле, я думаю, что это была судьба моя, потому что я чисто случайно попала в секцию настольного тенниса по чистой случайности, по чистому совпадению. И мне очень понравилось. Я с 7 лет уже занимаюсь настольным теннисом, то есть всю свою жизнь. Изначально это было как развлечение детское, потом, когда уже пошли первые соревнования, первые победы, интерес к выезду на соревнования, где мы все вместе, это весело, это классно. И потом это уже перешло в профессиональный спорт, когда уже ты тренируешься не для себя, не для развлечения, а на результат. И вот так все закрутилось, завертелось, и до сих пор вот продолжаю. Не відпускаюся. Ні. Вообще. Ну, це кайфово. Знаєш, я так, до мене, ну, багато спортсменів приходять світового рівню, чемпіони, перечемпіони, да, і я бачу, як їм подобається те, чим вони займаються, і я їм заздрю, тому що в мене, коли була в гімнастиці, такого не було. У вас дуже тяжелий від спорту, це прям адський труд, наскільки я знаю, спортивна, художественна гімнастика, це дуже тяжело. Да, виглядає начебто легко. Дуже красиво, але... це дуже красиво, але я знаю, що це просто адський труд.
Да, і тож я рада, що тобі і усім там твоїм колегам подобається, і ви там з усмішкою розповідаєте про свої тренування і досягнення. І да. Про тренування ми ще поговоримо. Слухай, давай тоді розбиратися про настільний теніс. Я тільки що подивилася і дізналася, що раніше настільний теніс був настільний теніс та пінг-понг – це були різні речі. Угу. Потім сталося якесь-то об'єднання. Потім знов-таки види спорту роз'єдналися. Да? Да. Сейчас у нас отдельный настольный теннис и пинг-понг – это два разных вида спорта. Проводится отдельный чемпионат мира по пинг-понгу и по настольному теннису. Разница в том, что настольный теннис – это мы играем ракеткой с накладками. То есть у нас отдельно основание и отдельно накладки мы клеим. А в пинг-понге у всех одинаковые, и если вы можете увидеть, здесь есть шипы, есть гладкая, то есть ты можешь под свой стиль игры варьировать накладки. Каждый там себе подбирает, что ему удобно. В пинг-понге это у всех одинаковые накладки, они без губки. То есть это вот как шипы, и вот все одинаково играют. То есть совсем разные движения, совсем разные отскоки мяча. Ну, то есть там своя технология. То есть не факт, что чемпион мира по настольному теннису выиграет чемпионат мира по пинг-понгу. Вообще не... Это вообще не точно, и, скорее всего, нет. То есть отдельно тренировки проводят по пинг-понгу и по настольному теннису. Но у нас еще не сильно развит, на самом деле, пинг-понг. Это вот только недавно у нас открылась первая федерация по пинг-понгу, и еще не сильно у нас популярен он. А нагадаю, що включаєте KFM YouTube чи Facebook, там я і Тетяна, наша чемпіонка з настільного тенісу з ракетками, да, сидимо. І я дійсно дивлюся, я пригадую, да, і в дитинстві я бачила такі ж ракетки, одна гумова сторона, да, шипована, інша така гладенька. Я раніше, ну, мені було цікаво, навіщо воно так? Це не у всіх, це у нас є стиль защитник і стиль нападаючий. От я, наприклад, защитниця, тобто це я в 1,5-2 метра від стола, на мене б'ють, а я захищаюсь, скажімо так. І коли мені удобно, я перехожу в нападення теж. І тому у мене є шипи, які можуть гасити скорость польоту м'яча. А нападающие, они играют в основном двумя гладкими, но также есть и с шипами. То есть это у каждого, каждый спортсмен подбирает под себя инвентарь, который ему подходит, ему по стилю. Прикольно. Есть, да, быстрее на основание, медленнее, ну то есть очень много разных. А я бачу, в тебе тут написано defense, да, захист, да, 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 по типу ось, да. Ракетка, дерев'яна ручка. Да, я защитница с самого начала. Захисниця. Так, давай тоді, зрозуміло, знаєш, я до чого питала це, тому що ми коли кажемо про настільний теніс, я сама ось нещодавно грала, я така, о, ну да, в пінг-понг, і хтось мені, ні, так, ми в настільний теніс чи в пінг-понг? І я так, що? Ну, ракетка і кулька. Да, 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 для многих это один и тот же вид спорта, ну, на самом деле, разница есть. Але олімпійський вид спорту – це настільний, теніс. Настольний теніс, да. Да. А пінг-понг – це просто є такі ж змагання світового рівня, да, якісь да, свої да, чемпіонати, але за межами олімпійського руху. Да, він ще не олімпійський вид спорту, і на даному етапі це більш розвлекательний, скажімо, такий вид спорту. Тобто це більше шоу, ніж професіональний спорт. Так, тоді давай про правила трішечки. Ось я тільки що дізналася, що ти defender, захисник, да? Да. Які правила є? Я знаю, що ви граєте, ну, є парна гра, правильно, і є по одинаці. Да, одиночні. Да. Розкажи так, в двох словах, щоб ми розуміли. У нас проводять, наприклад, чемпіонат міра і чемпіонат Європи раз в год. Год – це командний, год – це одиночний. В командних ми виступаємо командою, одиночні ігри ми виступаємо парний розряд і одиночний розряд. Є парний розряд женський, мужський і смішний, там, де мальчик з дівчиною виступають. Вот. Ну, в принципі, граємо ми із 7 сетів до 11. Ось, до речі, зараз в Ютубі показують, як Тетяна зі своїм напарником грає в настільний теніс. Не в пінг-понг, да, а в настільний да, теніс. І тільки що тобі дали ляпаса настільного, так я бачу, да? Чи це він програв, чи це ти, я не розумію. Да, коли... Я виграла, ну от, зараз я, це защита у мене, але іноді буває, коли мені удобний м'яч, то зараз защита
больше агрессивная стала, и поэтому мне нужно больше атаковать для того, чтобы выиграть, потому что сейчас очень меняется, поменяли мячи, поменяли накладки, в общем, настольный теннис развивается, и поэтому сейчас усовершенствуется, и поэтому очень много разных сейчас новых тактик нужно применять для победы. Так, ну ось я зараз в руках тримаю кульку, да, вона майже нічого не важить, да. Але вона витримує такі сильні удари, да. І розвиває швидкість біля 160 км на годину. Да, когда мужчины играют, бьют, перекручивают, ну, это... Ось така бідна кулька, мені її шкода. Да, но с такой силой и с таким вращением, как ее могут ударить мужчины, ну, женщинам тяжелее, хотя у китаянок есть такие женщины, что они не уступают мужчинам, то да, на самом деле может очень быстро, очень больно лететь. Слухай, бывало таке, що просто ламалися кульки? Звісно. Може в матчі і три м'яча за матч поламатися. Ну, а це треснуть, скажу. У нас називається треснуть. А не можуть роздавити. Да? Звісно. Серйозно? Бо типу наступити просто, да, да, і все? Да. Ну так, да, вони ж такі маленькі, і їх майже непомітно. Тим більше, да, коли там світло, змагання, воно все... І ще є ця тактика, наприклад, у кого, хто проігрує, не йде гра, може просто психануть, роздавити, він отримає за це, звісно, жовту карточку, але поміняють м'яч, і йому буде, мабуть, як-то комфортніше грати. Ну так, да, емоційно легше, да, типу, да, щось там. Чи вплив на суперника також? Да, це може бути, конечно. Да? А вікова категорія спортсменів? Ой, на самом деле у нас нет такой прям ограничения возрастного. То есть у нас есть представительница Китая, которая выступает за сборную Люксембурга. Ей 57 лет. И недавно она вот на прошлом чемпионате мира она завоевала бронзовую медаль на чемпионате мира в парном разряде. То есть 57 лет. Здесь все, наверное, больше зависит физически. Если ты физически подготовлен и не уступаешь там молодым спортсменам, вот ты можешь играть вот до 45, до 40. Самсонов, который вот только в прошлом году, он очень титулованный спортсмен, белорус, он закончил в возрасте 43, по-моему, лет, 43-44. То есть пока физически ты готов и можешь конкурировать с молодыми спортсменами, ты можешь выступать. Слухай, який кайф. Ну да, 57 років для звичайної людини, яка просто, ну, да, в биту, це мало, ну, це нормальний, да, такий вік. Для спортсмена професійного збірника, вау, прикольно. Да, то есть вона їздить везде, у неї муж тренер. И они бідна родина. Да, они везде путешествуют, они везде вместе, и она, ну, довольно-таки высокого уровня спортсмен. То есть она входит в топ-30 мира. Ну, это очень круто, на самом деле. Так, гаразд. А скільки ти плануєш ще виступати? Ну так, плюс-мінус таке розуміння твоє. Діло в тому, що у нас є, наприклад, можна виступати за збірну України, да, можна виступати ще в чемпіонатах клубних, де це більше у нас робота, де ми заробляємо гроші. Тому в чемпіонаті за збірну України, це чемпіонати світу і Європи, здесь, наверное, больше решает тренер, да, насколько ты нужен сборной. Вот. Но пока вот год-два еще можно поиграть. Я хочу просто, не хочу прям совсем упасть в своей физической подготовке, да. То есть когда я уже почувствую, что я уже все вот прям достигла своего максимума, больше не могу, тогда, наверное, я сама уйду. Ну, думаю, год-два это в профессиональном спорте, а потом за клуб можно играть и до 45. Пардон, маю спитати, скільки тобі зараз? Мені 38. Ага, ну да, це, ну, буде 40, це достатньо. Да, в зборна я 16 лет, то есть я вже 22 года являюсь членом зборної України. Не набридло тобі? Ну, буває, конечно. Ну, а потім, когда, особенно вот сейчас с коронавирусом, когда очень мало соревнований, и ты как-то начинаешь скучать, вроде как все надоело, а потом посидела дома, заскучала, и уже хочется опять в бой.
Зараз ми поговоримо про збірну, але ще таке питання. Різниця між чоловіками та жінками. Зрозуміла, і фізіологія, і емоційний стан, і психологічний стан, все різне, да? Але ви стаєте в пару, да? Дует, пара, да, як правильно? Да, пара. Пара. І граєте. Ось з ким тобі комфортніше? З дівчинкою чи з чоловіком? На самом деле, ну, все-таки с мальчиками играть тяжелее, сложнее, не в плане того, что не подходит партнер твой, а ты играешь тоже против мужчин. И вот, например, если ты попадаешь на сборную Китая, то есть девочки, ты как-то... Девочки не так мощно не играют, как мальчики. И когда ты играешь в паре против китайцев, и там, где чемпион мира китаец на тебя делает там топ-спин или бьет, ну, это страшно на самом деле. Я не знаю, как мальчики выдерживают это. Но я просто пряталась под стол, потому что... Ну, хотя китайцы на самом деле, вот я играла с Ксюксин, это он был второй в мире против него в паре смешанной. Он на меня, вот он очень джентльмен, прям большой респект, он сильно на меня не бил никогда. Мальчика моего партнера он убивал просто, на меня он просто так еле-еле вращал и чуть ли не извинялся еще. Слушай, як прикольно. Я навіть не знала таких подробиць. Да, да? Да, да. Нагадаю, ми говоримо про настільний теніс. Тетяна Біленко поруч зі мною, наша титулована українська тенісістка. Слухай, а ось коли чоловік подає, він, ну тут же така, в шахи, да? Гра як в шахи. Він розуміє, що якщо він подасть тобі слабу, легеньку, по-джентльменськи, то ти можеш вдарити сильніше на його напарницю, так сказати, да? И они могут програти, чи, ну, якось якась стратегія. Ні, коли він подає, нормально, то есть он, скажем так, не подаётся. Это уровень чемпионата мира, то есть это, ну, высокий уровень, и они не могут, в принципе, поддаваться, тем более в китайской сборной у них там такая конкуренция, что они не могут как-то подвести свою команду, потому что они сразу пойдут, я не знаю, куда там, в армию, да, в тюрьму. Да, в тюрьму, не знаю, куда. То есть там очень большая конкуренция, поэтому в плане, во время там очка, во время розыгрыша он старался, то есть он мог, например, любой мяч, он мог просто убить, но он понимал это, и он знает, что он меня просто вынесет из-за стола, поэтому он легонечко делал тост для того, чтобы я, например, приняла. Тост, ну, кидок. Да, ну, у нас топ-спин называется. Поэтому так, конечно, он не поддавался, просто он играл, ну, в на 20% своєї мощності. Фантастика, дуже, дуже цікаво. Я, до речі, ось нещодавно, як тобі вже поза ефіром говорила, була в такій ситуації, що я мала робити роль тренера з настільного тенісу. І навпроти мене був знайомий, який дуже-дуже гарно грає в настільний теніс. Він не професіонал, але такий, вау, круто. І він, може, він піддавався, да, якось, бо мені було дуже комфортно з ним. Ми там стояли, тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ні, може, це ви хорошо дуже граєте в настільний теніс, і не обов'язково, що він піддавався. То здесь... Ну, як я граю, ми ще перевіримо наприкінці ефіру, ми розіграємо удар в 20-22, який вже ось настане через, я не знаю, сутки трішечки більше, да, таку партію. Давай тоді про збірну, да? В якому ти вже 22 роки в збірній. Вау, фантастика. Я 6 чи 7 років пробула, так? І збіжала просто, я куди бачила, туди і бігла, перехрестилася 300 разів і сказала: «Алілуя, Господи, дякую тобі». Ти 22 роки в збірній. Кайф. Я тебе вітаю з цим. Дякую. В якому стані вона? Де ви тренуєтеся? Які у вас умови, тренери? Розповідай. Значит, у нас сейчас, ну, по сравнению с тем, как было вот 20 лет назад и сейчас, то, конечно, у нас глобальные перемены в лучшую сторону, слава богу. И у нас построили хороший очень зал, благодаря нашему президенту Федерации ЗАЦУ Александру Викторовичу. У нас в манеже легкоатлетическом на Березняках у нас появился там зал настольного тенниса, профессиональный зал с профессиональным освещением, с профессиональным покрытием. Вот, и а коли це побудували? Пару лет назад. Да, то есть это вот для Киева это один из лучших залов. Да, в Украине это один из лучших залов.
Вот, и сейчас сборная Украины тренируется там, ну, те, кто живут в Киеве или когда приезжают там со сборов, на сборы или из других городов, тоже все там тренируются. Тренер у нас женской сборной — это Песоцкая Маргарита Анатольевна, мужской сборной — это Геворгизов Владимир Юрьевич, уже тоже долгие годы они являются тренером сборной Украины. Ну, и головными вот, тренерами. Да, главными тренерами. Вот, ну і от ми так і тренуємося. Так, а якщо подивитися на збірну, хто у нас сьогодні в лідерах? Чоловіки та дівчата? В мужской сборной лідер нашої команди это китаец. У нас китаец. Да, у нас є китаец Каулей, который женился на нашей девочке, и у него вот он стал украинцем, и вот он выступает, это наш лидер. А в женской сборной у нас есть Маргарита Песоцкая, дочка тренера, которая у нас просто, она, у нас таких результатов никогда в жизни не было, то есть она мега-супер умничка, она выигрывает все, что может, и вот она сейчас, насколько я знаю, в топ-30 мира входит, то есть она призерка чемпионатов Европы, тоже участница на 4 Олимпиад. Ну, вона була наймолодшою в складі збірної на одної з Олімпіад, на її першій, да? Да, да. На першій, наверное, Олімпіаді, которая в Пекіні була. Вот. Ну, а в принципі, ось так подивитися, є там Песоцька, ти є, да? Гапонова ще у нас, Аня Гапонова, і от Соломія Братейка, 20 лет, это вот наша молодежь, подрастающее поколение наше. Ну, як так, якщо порівнювати, наприклад, з футболом, чи боксом, чи з тією ж гімнастикою, да, в нас, ну, неймовірна кількість людей займається. Просто куди не подивись, там гімнастичний клуб. Хоча коли я там починала, там 30 років тому, аж страшно сказати, 30 років тому я починала. Да, ну, окей, 29. То там було 3 гімнастичних клуба, і одна з них — це вже збірна. Все. А скільки у нас в Києві, та ну так загалом давай по Україні пройдемося, за людей, які займаються настільним тенісом, та й клубів, в принципі? Клубів у нас не дуже багато. Зараз більше відкривається комерційних клубів, да, там, де це більше про бізнес, а не про професіональний спорт. Вот, поэтому сколько людей занимается, на самом деле очень много. Я же говорю, сейчас появились турниры, которые проводит Париматч, вот, и повозвращались в настольный теннис люди, которые заканчивали 20 лет назад, то есть это у них как подработка, то есть они там приезжают на выходные, играют эти турниры, зарабатывают деньги, плюс это общение, плюс это веселье, ну вот, вспоминают молодость, скажем так. И очень много сейчас, благодаря этим турнирам, очень много людей возвращается в спорт, но с другой стороны, это не очень хорошо для молодых спортсменов, потому что они больше сейчас заинтересованы не в росте профессиональной, в профессиональном росте, а больше в зарабатывании каких-либо там средств. Поэтому для молодых спортсменов я не думаю, что это хорошая идея выступления в этих турнирах. Ну, бачиш, я ось так перекладаю знов-таки там на свій досвід. Ну, і загалом, да, я бачу, що спорт, вже багато видів спорту перейшло в комерцію, ніж в професіоналізм. З одного боку, це круто, що люди розвиваються, заробляють гроші, але з іншого, знов-таки, я дивлюсь і бачу, як багато спортсменів, які кажуть, ми там титуловані, бла-бла-бла, будемо навчати ваших дітей, а я дивлюсь і думаю, серйозно? Ну, ліпше закрити школу і там, я не знаю, просто ларьок відкриваєте і щось там продаваєте, бо це взагалі не про спорт, а про заробіток грошей, ну і про якісь тут дригання ногами. Хоча, може, це теж непогано. Ну, я вважаю, що поки ти молодий спортсмен, у тебе є перспектива попадання в збірну України, ти повинен добиватися результатів на професіональному рівні, а потім уже з возрастом, там, я не знаю, або, може, коли у тебе не вийде достигнути якихось результатів там, топ-топ, ти можеш йти в комерційний спорт завжди. Вот, но то, что сейчас молодые спортсмены предпочитают больше заработать, чем повысить свой профессиональный уровень, ну, я считаю, что для спорта, конечно, это не очень хорошо. А давай трішечки ще про комерцію, про ось ти сказала, що
ви виходите на спортивні клуби, де вже ви виступаєте за Україну, о, за якийсь то спортивний клуб, да. Все рівно майже якої країни, да, в принципі, ми... в Бельгію поїхати і там виступати. І там ти будеш заробляти гроші на змаганнях, які ти будеш вигравати. Я правильно розумію? У нас на самом деле все намного проще, це як в футболі. Тобто ми граємо, у нас є збірна України, де ми граємо за збірну і офіційні соревновання, і он також є чемпіонати України клубні, є в Україні, есть во Франции, в Германии, в общем, в любой стране. И тебя приглашают выступать за этот клуб. На самом деле ты живешь, я живу дома в Киеве, да, просто когда матч, я выезжаю, я сыграю матч и приезжаю, возвращаясь домой. И таким способом мы выступаем, например, и вот я на данный момент выступаю в чемпионате Польши за клуб Чистахова. И вот я поехала в выходные, сыграла свои матчи за клуб и вернулась домой дальше тренироваться. И тебе клуб дает зарплату? Да, у нас официальные контракты, и мы получаем зарплату ежегодно, ежемесячно. Класс, окей, тоді давай... про тему, коли ось є спортсмен, ось є ти, а ти вже більше 20 років в спорті, да, 22 роки професійно. Да. Аж страшно сказати, да, просто капець. Само не віриться. Ну, це дуже гарно, тому що це спорт про здоровий спорт, так можна сказати, да? Да, ну, да. Плюс-мінус, да. Тобто... це не той же футбол чи хокей, де ти вже поламаний. Да. У нас є травми, але вони не такі великі, як можуть бути в інших видах спорту. І ти можеш виходити ось на те, що настільний теніс – це твій заробіток. Тобі, ну, ти вже доросла, да, да, пардон, да. 38 років, ти вже реально доросла людина, і теніс тебе кормить. Да, то есть это мой основной заработок, это моя работа. Кто-то ходит, я не знаю, на завод, кто-то ходит в больницу работать. У меня работа такая, ежедневные тренировки и выезды за клуб или за сборную и возвращение домой. То есть вот моя работа – это ежедневный спорт. Слушай, ну це дуже гарно, коли спорт ще тебе годує, да, а не просто з тебе витягує все живе. Да. Ні, на самом деле, конечно, то есть, наверное, если бы я не зарабатывала на жизнь себе и своей семье спортом, наверное, я бы 22 года не занималась бы, не продержалась бы. Ну, а так, плюс-мінус, не будемо говорити про суми, але так, охарактеризувати твою там фінансовий дохід, як його можна? Ну, я думаю, що це вище середнього. Ну, на даний момент, я думаю, що я не зможу заробляти в Україні так, як я заробляю вот, за границею, скажімо так. Ну, за клуби граючи. Да. А збірна українська тобі також платить зарплатню? Звісно, збірна України, ми офіційно на ставках, кожен рік підписуємо контракти, да, теж збірна України теж участвує в нашому фінансуванні. Так, змагання. Ось я розумію, да, карантин і все це вплинуло на світ настільки сильно, що всі люди вже позабували, як хто виглядає, да, і як... Взагалі виступати, да? Ти на цій же Олімпіаді була? Ні, і на це в Токіо я вже не попала. Не попала, да. Ну там і глядачів не було, то і може да. І не так шкода. Не зовсім Олімпіада, да. Да, дуже, дуже смішно було, коли там усі розповідали, да, Ганна Лисенко, боксерка наша, казала, ось там японці стояли так, гей, три кучки, там по п'ять людей, гей, кричали нас. Я думаю, навіть вот виход збірних на відкритті, і коли ти виходиш з пустими трибунами, ну, я не знаю, там взагалі не відчуття Олімпіади, да, на самом да. деле. Ну, такий факт просто. Да, да. І що, знаєш, мене здивувало, що їм медалі давали без ось цих коробочок. Бо, типу, медальку завжди кладуть вже в, ну, якусь там в коробочку. А тут просто до мене, ну, приходять спортсмени так з пакетику достають, знаєш. Масаді. Олімпійську так, ой, зараз не тут. Першу роділі. Я думаю, ну, все, приїхали. Ну, хоча б вже, я не знаю, картонну вже зробили, еко якусь там. Ну, окей. Може, це для того, щоб її носити і не знімати, не треба в коробочку, а просто... Ну, так, брямкати так ходити. Зараз змагання. Наскільки багато шанувальників ось приходять подивитися? Чи купують квитки? Чи як це взагалі у вас?
На самом деле это зависит от того, в какой стране проводятся соревнования. Если есть такие страны, как Китай, это всегда, конечно, вообще любая Азия, Сингапур, Корея, Китай, Япония, залы всегда заполнены, потому что у них это вид спорта номер один, и очень много любителей, которые приходят на настольный теннис. Чемпионат мира последний был в Америке, там тоже все билеты были распроданы еще задолго до начала. А це коли, пардон, було? Це от в ноябрі був чемпіонат міра. Ну, в принципі, так, да, в них вже всі майже вакциновані, і заходи великі відкриті. Так, туди не пускали без вакцинації, і це, кстати, один із самих таких свободних був чемпіонатів міра в плані того, що випускали, тому що в последнее время все соревнования у нас проводились, как называется, бабл, то есть закрытые помещения, то есть ты закрыт в гостинице, зал, все, больше ты не можешь выйти на улицу, ты не можешь никуда выйти, и в Америке ты свободно мог перемещаться и даже ходить без масок, что для нас это уже прям вау. Проехали, вот. Да, да, реальность. Да. Да, вот, поэтому, конечно, с коронавирусом очень много год мы потеряли, точно так же, как перенесение Олимпиады на год, то есть для спортсмена это просто тихий ужас, потому что ты готовишься 4 года, и плюс год нагрузки психологической, эмоциональной, физической, но это тяжело, конечно. Вот, и с коронавирусом многие соревнования отменили, вот я же говорю, мы посидели дома, помучались. Непривычно, когда ты все время в ритме уехал, приехал, полетел, прилетел, сыграл, вернулся, и тут ты просто обязан сидеть дома. Это на самом деле очень тяжело. И вот тогда, конечно же, мы все соскучились по соревнованиям и захотели вернуться. Ничего, зачекай, у нас еще день 20-21 залишився, да. Да, один день, и дуже скоро 20-22, и все, и воно просто все изменится. Ми знімемо маски. Да, ми зараз розіграємо, так, ні, неправильно, я кажу, почнемо зустріч з тобою з ракеткою, з кулькою. О, правильно. Шарик, кулька. Ось, і все ми змінимо цією партією. Слухай, ну, а ти пригадаєш якісь, ну, чи найскладніші змагання в твоєму житті? Чи, може, найкумедніші? До речі, знов-таки, YouTube та Facebook включайте. Ось зараз ми бачимо тільки твою спину, да? Ось ти відбиваєш м'ячик. І ти, до речі, граєш... А це дівчинка, пардон, чи хлопець? Так, це дівчинка. Це Фентян Вей з Сінгапура на номер... Четвертый, по-моему, сейчас в мире, ну, такая она. Это чемпионат мира в Париже, насколько я помню. А, ну, да, я так також не это бачу. Это мой первый, да, чемпионат мира, кстати, после того, как я стала мамой. Ух ты, да, прикольно. Да, я вернулась на... Это был мой первый чемпионат мира, я... Как-то у меня очень хороший там результат был, я уже не помню. За выход в 4, я, по-моему, проиграла, или за выход в 8, ну, это очень круто было. Ну, бачиш, непогано народила дитину, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і да, поїхала я, кстати, далі. Я родила і попала на вторую Олімпіаду. Ну, бачиш, як гарно. В вашому виді спорту це все реально. Да? Да, ти пропустила багато, да, ти входила в форму, але, в принципі, ти продовжуєш спокійно виступати, працювати і насолоджуватися своєю роботою. Це я дуже рада за це. А повертаємося. Пригадаю щось кумедне під час змагань своїх. Ну, наверное, у нас такого смешного я сразу сейчас не вспомню. Наверное, это какие-то такие банальные вещи, когда у тебя вылетает ракетка и летит там в судью. Ну, бывает такое. Или падаешь ты, или сносишь бортики. У нас был китаец Зан Джике, который вот просто он шоумен был. Но для китайцев это, в принципе, не свойственно, потому что они очень все такие закрытые и... Профессионалы прям, а он разрывал всегда на себе майки, он всегда, на каком-то турнире он ударил ногой в борт, проломил этот деревянный борт, и федерация международная обязала его заплатить штраф $50,000. Ого! Да-да-да, за неспортивное поведение, и он заплатил их, да, то есть... Вибач, борт, мы це говоримо про борти, які стоять... Да, которые ограждают стол, вот на чемпионатах мира получается один стол, и он огражден бортиками, только не такие... Как, ну, такий заборчик по типу, да, так сказати. Заборчик, только он как из картона немножко сделан, там, с рекламы, и вот он... как-то что-то, или радовался он очень, или что-то он выиграл, в общем, он радовался, он ногами начал бить эти борты, да, $50,000 набил.
Мінус. Да, мінус 50 просто. А можна щось там набити так, щоб тобі заплюсували ще? Заплюсували? Ну, це треба набити так, щоб виграти. Тому що ці всі турніри, он, наверное, все, що заработав на цьому турнірі, все он віддав обратно. Який жах. Я уявляю його тренера в той момент. Ну, на самом деле, в Китаї це вид спорту номер один. Тобто, вони самі... узнаваемые люди в Китае, это при всех этих миллиардных жителях, которые там есть, они не могут спокойно, сборная Китая не может спокойно ходить по улице, потому что их узнают просто все. Вони всі однакові на обличчі, але їх впізнають. Я спрашивала у китаянок, на самом деле ми їм теж всі однакові. Поэтому, как они нам. Поэтому, да, китайцы, они... очень узнаваемый, очень популярный, и у них это вид спорта номер один. Поэтому он не сильно много, я думаю, потерял, но для него 50 тысяч, я думаю, это... Ну, скинуться, китайці обидно, скинуться. Обидно, но не сильно. Слухай, а ось ти сказала, Корея, Китай, да? В чому їх суть полягає, їхні успішності? Тому що ми бачимо, що був швед Вайнер. Да, який там пробився, колишня там перша ракетка світу, да? Ще декілька є. Ну, європейців, у мальчиків, да, є. Да, дівчат взагалі майже, ну, мало. Ні, десятки, в перші десятки ні одної європейки. Ось, чому так? Як воно так виходить? Я думаю, что, ну, в первую очередь, это генетика, во-вторых, у них это вид спорта номер один в Азии, я имею в виду, и очень большая конкуренция. Поэтому из 500 человек один только попадет там, потому что у них залы пятиэтажные, как нам рассказывали, туда же допуска нет. Нам рассказывали. А, есть... навіть не пускають, подивитися нет, не можна. Нет, сборную Китая, вообще закрытая информация, как они тренируются, что они делают, где они тренируются. То есть это настолько все засекречено, что никто туда не может пробраться. Но как по рассказам, то есть у них пятиэтажные здания, где стоит первый этаж, 500 столов, 500 столов, ну то есть это неимоверные просто размеры. Это вся краина наша играет. Да, да. Вот, и вот они там тренируются. Ты прошел там какой-то уровень, обыграл там какой-то, выиграл какой-то турнир, поднимайся на второй этаж, со второго этажа на третий, вот так вот ты доходишь до сборной на пятый этаж. Я думаю, что из-за того, что на самом деле очень большая конкуренция у них, поэтому они тренируются, они просто вот машины по 10 часов, то есть я даже, если бы хотела 10 часов, но это нереально физически выдержать 10 часов тренировок ежедневных, это не раз там в неделю, то есть это, они проводят все время в зале, ну, большая очень трудоспособность у них, ну, и я думаю, что все-таки это помощь фармакологии тоже у них, потому что, ну, ну, плюс физиология, физиология, фармакология, ну, все вместе, мне кажется, совокупность всего. А якщо люди захочуть грати в настільний теніс, куди вам їм в Києві піти? Кому подзвонити? Де знайти, так сказати, секцію? Ну, на самом деле, в интернете есть много клубов, которые предлагают свои услуги, смотря, если это дети, которые хотят профессионально заниматься спортом, начать хотя бы с детских спортивных школ, то это на Березняках вот есть теннисный клуб «Ракетка», и на правом берегу теннисный клуб там тренер Какунина Татьяна Борисовна, тоже профессиональный клуб, где вот им могут помочь начать хотя бы там в детских спортивных школах. А так для себя есть на Подолі зал «Гурман». Гурман. Гурман, да. Дивна назва. Прекрасное название. Вот, на самом деле мало, ну, мало, очень, очень мало спортивных залов, где могут просто для себя поиграть, и это вот прям печально, потому что я знаю, что очень многие люди, если бы была возможность, и доступны были бы залы, теннисные столы, то очень много людей занималось и проводило свой досуг вот в залах настольного тенниса. І тому можна звернутися прямо до нашого мера міста. Давайте відкривати настільний теніс по місту, розкидувати просто столи, правильно? Да, столи, щоб це хоча б було на рівні не професіональному, а на любительському, щоб люди увлекались настольним тенісом, як в гідропарку, там от я знаю, що дуже багато є столів. Тобто їх треба більше пустити по всім районам, скажімо так. Але так як теж настольний теніс виходить на вуличний, можна грати тільки літом,
потому что зимой, когда снег лежит на столе, ты не поиграешь, поэтому, конечно, бы хотелось больше залов, чтобы открывались для детей, спортивных секций, и чтобы настольный теннис развивался и был намного популярнее, чем он сейчас есть в Украине. Слухай, а що для тебе ось представляти Україну? Ти завжди виходиш з прапором України, виграєш чемпіонати. 22 роки за збірну України виступаєш. Ну, це велика гордість, звісно. І я дуже люблю Україну. І хочу, щоб молоді спортсмени і всі, неважно, настольний теніс, будь-який вид спорту, добивались успіхів, щоб намного чаще звучав гімн України в різних странах і... Надо прославляти нашу любиму Україну, нашу батьківщину. То, чим ти на сьогоднішній день займаєшся, і дякую тобі, і будемо далі прославляти. Якесь то побажання перед тим, як я тебе помучую трішечки з гімнастичною стрічкою, а потім ми почнемо, відкриємо гру і пограємо з собою в настільний теніс, що б ти хотіла побажати? Один день, 2021 залишився. На самом деле я хочу пожелати всім крепкого здоров'я, що це, мені кажется, самое главное. Сейчас успехов, удачи, чтобы нам всегда сопутствовало всем фарт по жизни в любых достижениях, в любых ситуациях. И занимайтесь спортом и прославляйте нашу Украину. Да, прославляйте Украину, и велика подяка нашим військовим, які нас захищають кожен день, і завдяки ним ми сьогодні сидимо з тобою в студії. Да. Спасибо вам огромное, да, і спілкуємось, і слава Україні, героям слава. Да. Так, Танюша, да. Бери гімнастичну стрічку, 2-3 взмахи від Тетяни, да. Біленко, яка вже 3 рази їздила на Олімпіаду, грала в настільний теніс, а наступний раз може вже поїхати на Олімпіаду з гімнастики. Танюша, тут головне мотиляти активно стрічкою, просто, знаєш, щоб не заплутатися, бо я тебе зі студії просто буду виносити. Можна я зроблю змійку? Зроби змійку, да, хоча б так. Так? О, ну бачиш, це не змійка, це спіралька. Ось змійка, правильно. Хто дивиться Facebook та YouTube Київ FM, бачить, як наша гордість України мотиляє стрічкою, пардон. Ну, а тепер давай тоді ти береш ракетку, да? Да, тепер можна підняти трішки мікрофон, да? Зіграємо настольний теніс. Да. Відкриємо, почнемо гру. Начнемо, да, почнемо нашу встречу. Почнемо нашу зустріч. Так, ми готуємося. Мікрофон, да, в тебе нормально? Угу. Танюш, я так тобі подам, так, щоб я тут не розбила все в студії, щоб мене ще пустили в ефірку, знаєш. Хорошо. Так, я чорним, да, буду грати. Ось так ми граємо. Ой, я ще говорю в мікрофон. Вау! Це непогано. Ми даємо пас в 20-22 майже. Танюша, давай красивий пас. Оп, так. Опа. Я вибачаюсь. Я сильно вдарила. Ти бачиш, я просто, ну, вдохновилась твоєю розповіддю. Хочу всіх вже привітати з майже наступившим 2022. Будьте щасливі, здорові, розвивайте Україну, самих себе, і у нас все буде гарно. З вами був проєкт «Надя Васі» на шоу. Тетяна Біленко поруч зі мною вітає нас усіх з наступаючими святами і почуємося вже за тиждень. До побачення. До побачення. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20:00. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.